Як забули про героя? 2 роки тому в Дніпрі внаслідок осколкового поранення помер кіборг Ігор Біляєв, позивний «Бешкетник». Йому було 48. У воїна залишились батьки, пенсіонери, матері 74, батькові 86 років. Старшого сина вони ховали власним коштом і не змогли встановити пам'ятник. Тому мати Валентина зібрала всі документи і вирішила звернутися по допомогу до міського голови Бориса Філатова. Що з цього вийшло? Дивіться далі. 8 вересня – Тополя-2. Агітаційна зустріч Бориса Філатова з жителями житлового масиву. Помічники міського голови оточили матір кіборга Ігоря Біляєва. Я хотіла попросити від міста, щоб поставили пам'ятник себе дитину. Вони не допустили навіть йому сказати слово. Пройшло 3 тижні, а Валентині Біляєвій з міськради так ніхто й не зателефонував. Жінка зі сльозами на очах згадує, як бігла за Борисом Філатовим. Борис Альбертович, що ж ви делаете? Почему вы не смотрите, не слушаете? Да на одну минуточку остановите. Вы скажите мне, вы поможете поставить памятник за счет бюджета или не поможете? Одно-два слова. Он садится в машину и не хочет даже выглядывать. На цвинтарі у старих кодаках на могилі кіборга 2,5 роки стояв дерев'яний хрест. Ця історія розчулила Володимира Нижника, який за роки збройного конфлікту на сході України зробив більше 100 пам'ятників загиблим воїнам. У 2014 році і до сих пор всі восхищаються кіборгами, навіть вороги поважають їх, а ми хоронимо і забуваємо за них. Це був шок, що я побачив і пообіцяв мамі, що через 2 тижні буде стояти достойний її сина пам'ятник. Пам'ятник завишки 2,5 метри Володимир Нижник зробив власним коштом. Панахиду за померлим воїном та церемонію освячення пам'ятника провели священники Православної церкви України. Спокій, подай, Господи, спочилому воїном. Ігорю, герою України. Вшанувати пам'ять кіборга прийшли ветерани АТО та активісти громадської платформи «Ми дніпряни». Кіборг, який воював в Донецькому аеропорту, який отримав поранення дуже важке, там 18 осколочних, і тому що не змогли достати 2 осколки, це вже потім дізнався, він загинув у 2018 році. І вже 2,5 роки, ну, мама дійсно не має можливості, бо її чоловік, він сліпий, не бачить, у неї пенсія невелика, у них не було можливості поставити нормальний пам'ятник. Він один із таких невідомих, але легендарних бійців, які показували приклад в захисті нашої держави, нашого міста. Міжнародний благодійний фонд «Солідарність» Олександра Петровського надав благодійну допомогу батькам Ігоря Біляєва і взяв їх на пожиттєве утримання. Любов Бурлакова, Віталій Шалдов. Новини на Д1.